Не помітив цей знак, плати 510 гривень штрафу. Найбільше водіїв тягне заїхати на смугу громадського транспорту. Поліцейським тільки фіксуй порушення. Мінус 510 гривень з водієвого гаманця. Здійснив рух на транспортному засобі, не маршрутному. Порушувати не буду, але будемо скаржувати. Тому що там знак в такому місці, що реально не видно. Серед порушників і зірки. Не помітив дорожній знак народний артист України Богдан Бенюк. Невиконання вимоги дорожнього знаку 5.11. Так, це підстроєно спеціально капралом, щоб ви знали. Це спеціально, бо вони знали, що приїде народний артист України, спеціально ми це зробили. Під час сьогоднішнього рейду поліцейські пильнували ті місця, де водії найбільше ігнорують цю вимогу. Вони виїжджають на смугу для руху маршрутних транспортних засобів, тим самим створюють перешкоду для доїзду громадського транспорту. Наступного разу патрульні полюватимуть на курців у громадських місцях.